рахунок образності моєї музиці, я не можу сказати, що коли я граю свої твори, я уявляю якісь картини життя і таке інше. Але, звичайно, моя музика не є абстрагована від людського життя і від людини. Немає секрету написання геніальної музики. Вона геніальна, тому що, мабуть, композитор, який пише геніальну музику, має мати якісь надприродні можливості та талант. Я дуже хотів бути футболістом в дитинстві, але батьки наполегли, щоб я став музикантом, і я дуже вдячний їм за це. Мені було десь 8 або 9 років, я дуже захоплююся футболом. Я проводив весь свій час на вулиці, займався по 30 хвилин в день на фортепіано. Але так, мабуть, продовжувалося років до 13-14, але потім перейшов такий великий перелом, коли я зрозумів, що музика – це моє покликання. Я би казав, що моя музика має темно-червоний відтінок, тому що для мене це найбільш емоційний колір серед можливих. І я намагаюсь в своїх творах бути дуже емоціональним, щоб передати цю емоцію своїм слухачам.